Доброго дня. Попробую зрівняти монстрів з довжиною різу 1200 мм. Це новий, дуже новий, можна сказати, одверк 1201BF. І плиткоріз, який вже приблизно 2 роки користуємося, це Макалістер з довжиною різу 1200 мм. Дуже коротко зроблю порівняння. Так, по одверку, що ми маємо? Двигун, тут потужність 1500, у Макалістера потужність 1200. Ну, це велика перевага. Друге питання. Направляюча. У одверка нова направляюча, до якої пластикові ролики, 4 штуки, їздять по зовнішній стороні. Я так розумію, що це скопійовано у Рубі, ця технологія. Подивимося, як вона буде працювати в китайському виконанні. Ну, скажімо так, гарна технологія, дай Бог, щоб вона виконання було також гарним. Блок управління у одверка винесен доверху. Ну, тут, скажімо так, до чогось таке нагромадження цих виключателів зроблено, воно габаритне, тяжке, навіщо, поки що не знаю. Але є велика перевага, що є термінове відключення кнопочка. У Макалістера, якщо ви подивитесь, там звичайне блок управління, в якому стоїть конденсатор, кнопочка включена і виключена. Зате у Макалістера є ось така штучка. Це називається тиф-захист. Він вас захистить від пробивання електричного струму. У одверка чомусь цей захист. Так, діаметр дисків в зовнішній 250 і там, внутрішній 25,4 у Макалістера. У одверка, ну я так розумію, що китайці кладуть ті шайбочки, які були під руками. В одному був діаметр 22,2, в цьому екземплярі 25,4. Ну, да, не зрозуміло чому. Так, слідуюче питання. Ось такий шлейф зроблений. Це нова технологія, так само як і у Рубі. Я так розумію, що вони, мабуть, розрахували, коли він піднімається нагору, напори насосика має вистачати, щоб продавити воду через поверхню. Я ще не впевнений в цьому. У Макалістера, ну ось подивіться, тут як завжди така шина стоїть, яка вже зарекомендували, якщо її не ламати, якщо не буде механічних пошкоджень, вона досить довго служить. У мене в прокаті два Макалістера, скажімо так, по півтора роки служать, поки що не поламалися. Ну, зазвичай це нова така технологія. Ще раз повторюю, сподіваюся, що насосик буде продавлювати в самому вищому положенні. Бо дивіться. Бачите, він піднімається на півметра точно піднімається, може і вище. Так, слідуюче питання. Розширювач. Що повторюється? У одверка йде ось такий широкий, величезний розширювач. У Макалістера він в два, а може і в три рази менше. Ну, звісно, у мене є додаткові розширювачі. Люди, які беруть в прокат, то вони просять додаткові ще розширювачі. Я даю по два на плиткоріз. Розширювач можна додатково замовити, але це час і гроші додаткові. Це плюс широкий такий розширювач. Слідуюче питання. Шайбочка. Чомусь у одверка шайбочка практично в два рази, ну не в два рази, але менше, ніж у Макалістера.
Зазвичай, коли йде різ, коли є напруга, тобто диск, якщо тонкі диски, такий диск, який тут стоїть, він не вигинається, але їм і цегли не поріжеш. Його треба зразу викидувати. А нормальні диски, гістаровські або Bosch, вони вигинаються. І тому, щоб вони менше вигиналися, ставлять більші шайбочки. Тому тут плюс по Макалістеру шайбочка. Так, сама стол. Стол, бачите, ось рухомий стол, повністю алюмінієвий. З тим тут багато прорізів, щоб стикала вода. Наклеювати сюди резинку, я думаю, що немає ніякої змоги. І мінус, тому що він рухається. Але плюс, тому що він нержавіє. У Макалістера звичайний металевий стіл з наклеєною резиною. Ну, скажімо так, це мінус, що воно ржавіє, плюс, що набагато менше шуму, і плитка, яку ви покладете, вона не буде рухатись. Тут треба плитку якось притримувати жорстко, щоб вона, не дай Бог, не поїхала, бо стіл, по-перше, так рухається, в усіх напрямках буде плитка рухатись. Транспортир. От верхат, бачите, які алюмінієві гарні транспортири. Єдиний мінус, мені досить тяжко зрозуміти, хоча можна. От бачите, тут є шкала, яку дуже складно розрізнити. Дуже складно розрізнити, але в принципі, якщо придивлятися, то можна. Ну, в общем, треба з собою мати транспортир, щоб заміряти кут. Бо вряд ли ви, якщо будете працювати, цю розмітку ви не побачите. Але це, бачите, яка конструкція. Можна виставляти кути. Ну, цікава конструкція. У Макалістера звичайна конструкція, яка йде у всіх крізах, які я бачу, в принципі, вона плюс-мінус інакша, але в принципі однаковий. Проста, надійна і зрозуміла. Так, що ще? Пробки ті самі, ключі такі самі, різьба така сама, гайка відключується вправо, подача води. В отверку подача води відбувається з двох сторін, у Макалістера з одної сторони. Але, скажімо так, на такій швидкості обертання 3000, вода так розбризгується, що, як на мене, різниця дуже невелика. Але є. Що ще можна сказати? Основа у них приблизно однакова. У Макалістера трошки вища, трошки, як на мене, міцніше виходить ця основа. І за рахунок цієї основи він сантиметрів на 5, Макалістер вище. Крім того, у Макалістера кріплення і бокове, і зовнішнє ножик. У Одверка тільки з боку ножки кріпляться. Тому бачите, я гарно затягнув, але він рухається. Хоча, коли ви не лієте воду, він буде менше рухатись. Макалістер менше рухається, тобто краще стоїть. У Макалістера є регулювання ножок. Бачите, там всі чотири ножки, вони регулюються по висоті. Їх можна виставити, як вам треба. Вони плюс-мінус, я так розумію, сантиметра 3-4 піднімаються або опускаються. Так, що ще? Ну, вони і той забезпечуються каліщатами. Каліщата раджу на одверх ставити тільки зверху. Тому що, якщо знизу, вони прогнуться, можуть впасти тут кріз. Так. Бачите, китайці зекономили. Тут такі отвори прорізали. Тому, якщо одверх комусь не влаштовує потужність, я зазвичай свої плиткорізи, які я даю прокат, їх трошки опустив на 2,5 см, щоб диск стояв тут 200. Тому в мене потужності вистачає, щоб вирізати
керамогрібні товщиною до 15 мм і стоїть 200 диск. Тут уже такий номер не пройде, але його й не треба. Тут потужності, напевно, вистачить, щоб різати за один прохід керамограніт товщиною 15 мм. Якщо вони не брешуть, і потужність двигуна складає 1500. Так, ну, вроді би все. Обидва плиткорізи у мене є в продажу. Ви можете приїхати і придбати, який вам заманеться. Так, що ще? Ну, більше нема що сказати. Так що чекаю вас. Дзвоніть, телефонуйте, пишіть, питайте. Можу відправити наложкою, можу відправити новою поштою або... Ну, краще новою поштою, бо інтаймом, скажімо так, є питання. Всього найкращого, не хворійте.